Розпочалася 105-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках за планом проведення перевірки до 11 червня 2022 року в Збройних силах Республіки Білорусь відпрацьовуються питання створення ударних угруповань на одному з напрямків та перевірка готовності транспортної інфраструктури до перевезення підрозділів. На Сіверському напрямку противник продовжує демонстраційні заходи з метою сковування дій підрозділів сил оборони. На Харківському напрямку основні зусилля ворог зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. З метою недопущення просування наших військ продовжує мінування місцевості. На Слов'янському напрямку противник веде штурмові дії з метою покращення тактичного положення. Для недопущення проведення контрнаступу наших військ проводить інженерне обладнання вогневих позицій в районі населеного пункту Ізюм. На Лиманському напрямку противник здійснив спробу розвідки боєм у напрямку населеного пункту Райгородок. Успіху не мав, відійшов. На Сєвєродонецькому напрямку наші воїни успішно стримують штурм в місті Сєвєродонецьк. Бойові дії тривають. В районі населеного пункту Тошківка наступ противника успіху не мав. Ворог також намагався просунутися на напрямку населеного пункту Устинівка, але українські захисники відкинули окупантів. На Бахмутському напрямку противник збільшив інтенсивність застосування оперативно-тактичної та армійської авіації, вів обстріли позицій наших підрозділів із мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Покровське, Берестове, Золоте-4, Врубівка, Травневе, Яковлівка і Доломітне. Завдав авіаударів вертольотами К-52 в районах населених пунктів Покровське, Відродження і Яковлівка. В районі населеного пункту Нагірне в результаті вогневого ураження, завданого українськими воїнами, ворог відійшов на раніше займані позиції. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках з метою сковування дій наших військ та недопущення перекидання резервів сил оборони на інші напрямки – противник здійснював інтенсивний вогневий вплив по позиціях наших підрозділів в районах населених пунктів Піски, Нью-Йорк, Любомирівка, Авдіївка, Новобахмутівка, Новоселівка, Вугледар, Оріхів, Комишуваха, Водяне, Первомайське, Мар'їнка та Опетне. Завдано авіаційного удару по Нью-Йорку та ракетного по населеному пункту Курахове. На Південнобузькому напрямку противник веде позиційну оборону. Зафіксовано артилерійські обстріли по районах населених пунктів Миколаїв, Долина, Таврійське, Кульбакіно, Біла Криниця, Трудолюбівка, Благодатне, Луч та Тополине. На Бессарабському напрямку без суттєвих змін. За минулу добу захисниками та захисницями України на Донецькому та Луганському напрямках відбито 11 атак ворога. Знищено 3 танки, 5 артилерійських систем, 2 бойові броньовані машини, 13 одиниць автомобільної техніки та 3 склади з боєприпасами противника. Підрозділами протиповітряної оборони збито 2 безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10». Особовий склад противника деморалізований. За наявною інформацією, у підрозділах зі складу 106-ї та 76-ї повітряно-десантних дивізій військовослужбовців, які відмовились від подальшої участі у бойових діях, повертають з Луганської області на територію РФ. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!